За статистикою, у вересні євробляхи вже займали майже 20% вторинного ринку, тобто на євро-номерах кожен п'ятий вживаний автомобіль. Аби спростити розмитнення таких машин, на початку листопаду Рада підтримала законопроект. Але власників автівок з іноземними номерами нові правила реєстрації не вдовольнили. Декілька днів євробляхери мітингували по всій Україні, перекривали траси та навіть пункти пропуску на кордоні. Новий закон про розмитнення авто на європейських номерах набув чинності 25 листопада. Тепер, аби ввести євробляху в режимі транзиту, доведеться віддати повну суму розмитнення. Навіть тим, хто завозить машину не вперше. Протягом 90 календарних днів з набуття законом чинності базова ставка акцизного податку розраховується з 50-відсотковою знижкою, крім електромобілів, із застосуванням коефіцієнтів залежно від об'єму двигуна та віку транспортного засобу. Перший харків'янин, який розмитнив авто з іноземними номерами, сплатив за Audi A6 2004 року випуску 70,5 тисяч гривень. В повному обсязі сума становила понад 117 тисяч. Щоб оформити автівку, можна звернутися до найближчої митниці. Виїжджати за кордон не потрібно. Донедавна в нас спеціалізувався на митному оформленні транспортних засобів митний пост Харків автомобільний. Сьогодні, усвідомлюючи той обсяг транспортних засобів, які будуть пред'явлені до митного оформлення, нами також прийнято рішення про здійснення митного оформлення і на митному посту Харків Центральний. До митниці необхідно надати декларацію, техпаспорт та документ, який підтверджує перехід власності або розпорядження на транспортний засіб. Передбачено, що резидент разом з договором купівлі-продажу може подати в митницю певний перелік документів для підтвердження здійснення купівлі такого транспортного засобу, для підтвердження вартості. З боку органів ДФС буде дуже жорсткий контроль за базове оподаткування таких транспортних засобів, тобто за ціною, за вартістю цих транспортних засобів. Наразі на Харківщі вже розмитнили близько 50 автівок. Юлія Бойко та Дмитро Герасимов, медіа група «Об'єктив».